Колодяжнинській громаді активно проводять благодійні ярмарки, виручені кошти передають на ЗСУ. Крім смаколиків, продавати є що. Цей край багатий талановитими дітьми, які створюють різноманітні вироби. Десятирічна Інна Ткачук із початку повномасштабного вторгнення в'яже килими, шапочки, подушки, прикраси, що й не всі дорослі так уміють. Дівчинка перейшла у 5-й клас Уховецького ліцею. Інна живе у селі Скулин із мамою, татом, братиком, сестричкою та песиком. А любов до рукоділля їй передала бабуся. Одного разу я пішла до бабусі і побачила, як вона в'яже ці килимки. І мені стало цікаво. Вона мене навчила це 2 роки тому, коли почалася війна. У мене йде на такі килимки 3-4 дні. Дівчинка може в'язати, а паралельно ще й книгу читати, настільки вже набила руку на рукоділлі. Створює не тільки килимки, хоча найбільше полюбляє в'язати саме їх. Найбільший, майже 2 метри у діаметрі, є й не такі масштабні витвори рукодільного мистецтва. Квіточки, шапочки, сумки, коврики, звичайно, резинки, заколки. На подарунки дарую, на ярмарки різні в школі. Ну і додому в'яжу. Щоб створити капелюшок, ідеї можна почерпнути у всесвітній мережі, додає дівчинка. До слова, його Інна робила на конкурс і взяла призове місце. Я дивилася в інтернеті. Там було дуже багато таких різних відео. В'язала його десь приблизно до 3 днів, до 5 днів. Втім, мама талановитої дівчинки Тетяна переконує, менше часу в гаджеті, більше часу для рукоділля та інших корисних хобі. Найбільше, певно, секрет в тому, що вона не має телефон, користується зараз на даний момент моїм і має багато часу, тому що вона займається ось цими справами. Відсутність телефона відіграє важливу роль в такому розвитку дитини. Крім в'язання гарних і патріотичних виробів, Інна створює композиції з природних матеріалів і зайняла призове місце на всеукраїнському конкурсі. Дівчинка любить декламувати поезію і також перемагає в конкурсах читців. Має і більш практичні в господарстві улюблені заняття. Ну і ще вона в нас рибачка така і дуже любить готувати смаколики, дуже любить готувати торти, млинці, різні запіканочки, оце в неї виходить, має талант такий. Мама дівчинки додає, добре, що матеріали для виготовлення таких килимів прості, речі, які вже не потрібні і які ріжуть на стрічки. Матеріалів зараз дуже багато, тому що речей зараз дуже багато і перебираєш часто речі, і в яких не ходиш, і ми передаємо нашій бабусі, бабуся робить одне чудо, а дочка вже інше. Вона просто ріже ножничками це, і нав'яже. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Скулин Ковельського району для новин на часі.